Гроші у скриньки з написом «Я хочу жити» тернополяни могли кидати протягом року. Весь цей час вони стояли біля кас у магазинах міста. В останній день акції збирати гроші взялись самі волонтери. І не даремно, бо зібрали чимало. На сьогоднішній день близько 120 тисяч гривень. З них було 101 зібрано протягом року, а 17 тисяч було зібрати за останню неділю, за останній день, коли це проводилося з допомогою наших церковних храмів. На зібрані гроші планували купити карету швидкої допомоги, але зібраного для цього замало. Вартість машини – 200 тисяч гривень. Попри це, автомобільний парк швидкої невдовзі все ж поповнять два подаровані авто. На гроші від благодійної акції «Я хочу жити» куплять сучасне медичне обладнання для цих машин. Два ЕКГ-апарати, два дефібрилятори, два кисневих інгалятори, відсмоктувачі, мішки амбу, ноші м'які, щити ноші, шийні комірці, сумки медичні, медичні укладки і шини універсальні. Тобто по два екземпляри кожного найменування буде в цих двох машинах. Волонтерами були представники громадських організацій, студенти і школярі. Найактивніших із них міська рада Тернополя нагородила грамотами. Я була дуже рада долучитися до такої акції, і мені було дуже приємно допомогти зібрати кошти, адже ця карета буде необхідна для здоров'я тернополян. Ми в неділю стояли біля церкви і збирали кошти у небайдужих тернополян. Люди небайдужі, і ми побачили, що тернополяни дійсно, вони як одна велика сім'я, один за одним.